Час новини на 11-му каналі. Вітаю! Сьогодні вся Україна відзначає День державного прапора. Як святкують у Дніпрі та області, розкажемо у нашому випуску. Синьо-жовтий стяг на висоті 50 метрів та один з найперших прапорів Незалежної України, що зберігається на Дніпропетровщині. Про це сьогодні у випуску. Багатоповерхівка прикрашена залізними прапорами. 42 стяги намалювали мешканці на даху одного з будинків Дніпра. Вільне небо зафарбоване у синьо-жовті кольори та ракетне шоу заради встановлення рекорду України. Дивіться ближче до кінця випуску. Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Це вже 17-та річниця з дня проголошення. Указ прив'язаний до 23 серпня 91-го року, коли після провалу путчу в Москві група народних депутатів внесла синьо-жовтий український стяг у сесійну залу Верховної Ради. 4 вересня його підняли над будівлею парламенту. Відшукала його Софія Куценко. 30 років тому Верховна Рада України надала синьо-жовтому біколору статус офіційного прапора. А з 2004 року указом тодішнього президента Леоніда Кучми почали відзначати і День державного прапору. Цьогоріч, 23 серпня, наша країна святкує 17-ту річницю. Зараз синьо-жовтий стяг прикрашає адміністративні будівлі, та подекуди українці вивішують його і у власних оселях. Адже зараз, у 2021-му, державний прапор – символ гордості та віри в батьківщину. А от 30 років тому люди боялися відкрито ним захоплюватися. Тоді, в 90-му році, підняли прапор. Людей теж було страшне, з України з'їхались. І тільки поставили той прапор. Через день чи в ту ж ніч Пустовойтенко наказав спилять. Прапор Миколи Олексійовича – справжня реліквія. Його чоловіку подарували друзі-тернополяни ще у далекому 1990 році. Відтоді державний символ став незамінним атрибутом у його будинку. Ба більше, пан Микола бере із собою двоколор і у мандрівки в якості оберегу. У мене там такий футлярчик є, темний. Ну, то там карта колись була, чи екран для цього, для показу на стіні фільмів. І ото ми так скручуємо його, складаємо, і він дуже зручний, під рукою. За понад 30 років прапор пережив чимало, каже чоловік. Його мочили дощі і випалювало сонце. Фарби поступово вигорали, однак він не втратив своєї цінності. Сусіди бачать, що у нас вицвівший прапор. А ми не хочемо іншого. Вони кажуть, ми от вам купимо справжній прапор, яскравий все. Купили, але він маленький такий, ну ми комусь його потім десь віддали. Найбільший прапор України теж знаходиться у Дніпрі. Флагшток з синьо-жовтим стягом встановили 3 роки тому на проспекті Дмитра Яворницького у найвищій точці міста. Як майорить прапор, можна побачити чи не з усіх куточків Дніпра. Висота флагштоку 72 метри. Розмір нашого прапору починали ми з розмірів 12 на 18, але з технічних причин замінили його на 10 на 12 метрів. Гігантський прапор розташований поруч з історичним музеєм та є частиною екскурсійної програми. Подивитися на нього приїздять з усієї України. Кожна людина, яка потрапляє на майданчик до флагштоку, каже одну єдину фразу. Наскільки ж він величний, могутній і набирається саме на цьому місці сили та наснаги і доброго настрою. В Україні День державного прапора відзначають вже в 17-те. 30 років двоколор – офіційний символ країни. Але мало хто знає, що використовувати саме такий прапор почали ще кілька століть тому. Вперше жовто-блакитні кольори з'являються на гербі Галицько-Волинського князівства. На цьому гербі було зображено на блакитному фоні жовтого лева. Вдруге, і в принципі в той час він з'являється вже в якості основного прапору, в 1848 році у Львові під час подій Австро-Угорської імперії. Традиційно вважають, що жовтий колір означає пшеничне поле, синій – безкрайнє небо. Однак в історії є і інше трактування. Взагалі, в геральдичній ось цій традиції жовтий колір означає багатство, блакитний колір означає чесність. Ну, чесність, доброчесність, тобто такі чесноти саме духовного плану.
Щорічно на честь Дня державного прапору по всій Україні відбуваються святкові заходи. І цьогоріч з послабленням карантину їм таки бути. Софія Куценко, Олександр Литвин, Сергій Озеров та Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу. Синьо-жовтий стяг на висоті пташиного польоту. Сьогодні на площі Героїв Майдану співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій влаштували флешмоб на честь Дня прапора. За допомогою пожежних машин та автодрабини один з головних символів країни підняли на висоту 50 метрів. Як усе було, Ірина Каблоцька розкаже. Унікальні пожежні машини служби цивільного порятунку вперше на головній площі Дніпра. Це наші підіймачі, які висотою 50-60 метрів, які призначені для рятування людей з високих будівель, для виконання робіт на висоті. Ну, це також одна із технік, якої в Україні недостатньо і досить мало. Ідея флешмобу з підйому державного прапору України за допомогою цієї техніки належить керівництву ДСНС в Дніпропетровській області, виконавці – співробітники служби. Такого ще не робили в Україні. Це у нас такий перший досвід. Розмір прапору 18 на 12 метрів. Він зроблений з легкої матерії. Втримати його, здається, також легко. Але це лише на перший погляд. Найбільша складність в тому, що коли він розгортається, він великих розмірів і велика парусність. Тобто, чим вище він піднімається, тим важче його втримати. Бо навантаження на цей прапор становить більше 2 тонн. Враховуючи навантаження, по краях поставили міцних чоловіків. Швидкість крокування і розгортання полотна відрепетирували кілька разів і врешті досягли ідеального виконання. Вийшло дуже красиво і за всіма правилами флешмобу – коротко. Підйом тривав 2,5 хвилини, а все дійство на честь свята Державного прапору України – 10. Звісно, коротше за підготовку. Ми трішки потренувалися і за допомогою пожежної автодрабини і клінчатого підйомника ми втілили це в життя. Могли б сьогодні підняти його ще вище, але, на жаль, вітер трошки помішав. У підготовці флешмобу взяв участь і міський голова Дніпра Борис Філатов. Це дуже така була складна технічна операція. Скажу вам так, що це майже найбільший прапор, який підняли технічними засобами на пожарних машинах. Тому ми сподіваємося, що цей рекорд буде встановлено, внесено в Книгу рекордів України, а може навіть у Книгу рекордів Гіннесу. Подію, звісно, відзняли і відправили до комісії Книги рекордів України. Ірина Каблоцька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. Висотою 72 метри у Кривому Розі на флагшток велетень підняли державний прапор. Це другий за величчю і висотою стяг в області після Дніпра. На урочисту подію зібралось чи не півміста. Головними учасниками стали ветерани АТО. Подробиці далі. У Криворізькому парку героїв відкрили флагшток «Велетень» за вишки 72 метри. Сьогодні прапори піднімали по всій Україні, головної столиці, а у Кривому Розі такий величезний синьо-жовтий стяг підняли вперше. На це свято завітала велика кількість людей, і ми сьогодні будемо милуватися в вільному, незалежному небі України саме найбільшими прапорами. Навколо створили затишний сквер. Церемонія підняття державного прапора на флагшток об'єднала всіх мешканців Кривого Рогу. День прапора – це у нас символічно, що ми незалежні. Ми здобували довго і зараз нас всі намагаються пригнути, пригнобити, але ж ми не такі. Ми ж криворіжці, ми українці, ми всі, всім серцем і всією душою ми українці. Будемо дивитися на цей прапор і гордитися тим, що ми криворіжці.
Декілька років тому такий патріотичний проєкт втілили у Дніпрі. Установили на той час найвищий в країні флагшток із найбільшим державним прапором. Тепер знакове місце з'явилося і в Кривому Розі. Державний прапор розміром 12 на 18 метрів. Його добре видно з різних точок міста. Це і символ нашої країни, і символ нашої незламності, і символ того, що ми можемо самі вибирати своє майбутнє. Я впевнений в тому, що пройде небагато часу, і такі флаги замайорюють і в Криму, і в Донецьку, і в Луганську. Головна прикраса скверу, де встановили флагшток, яскраві панов, монтовані у сталеві стели. На них петриківський розпис, половецька баба, Тарас Шевченко, козак Мамай. Є образи близькі криворіжцям, наприклад, ріг достатку, виконаний у металургійних кольорах. Це другий прапор Дніпропетровської області, який підніметься за величчю, за розмірами і за висотою. Дуже приємно, що сьогодні зібралось дуже багато людей. І мені особисто дуже приємно, що це другий прапор піднімається в Криворізькому районі. Стели з панощі у сквері оснастили QR-кодами. За допомогою смартфона можна дізнатися більше про кожне зображення. Інформація українською та англійською мовами. Флагшток у Кривому Розі звели за програмою президента України «Велике будівництво». Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. А ось багатоповерхівку, що на проспекті Героїв 23 у Дніпрі, прикрашає аж 42 залізних прапори. І хоч вони не майорять, все одно притягують до себе погляд усіх, хто проходить повз будинок. На даху патріотичної багатоповерхівки побували і наші журналісти. Усі подробиці далі в сюжеті. Ідея перетворити залізні вікна на даху будинку на прапори належала двом місцевим мешканцям – Олександру та Ларисі. А надихнули їх на це герої війни на Сході, що живуть поруч. Ми зустріли хлопців з АТО, які проживають в нашому будинку. І захотілося віддати їм таку пошану, слова вдячності і зробити так, щоб коли вони поверталися додому, їм було якось приємно і радісно на душі. На те, аби будинок засяяв патріотичними барвами, пішло кілька тижнів щоденної копіткої праці. І хоч погодні умови інколи заважали творити, Олександр та Лариса кажуть, їм зрештою усе вдалося. Тож тепер 42 залізні прапори прикрашають дах їхнього будинку. Стали вдвоєм. І кожен день по 2-3 часа просто от сюди заходили на кришу, любувались видом і робили, от воплощали це в життя. І от 2 тижні і все, і красота у нас. Їхній будинок, кажуть ініціатори ідей, тепер вирізняється серед похмурих багатоповерхівок по сусідству. Тож тамтешні мешканці вже задумуються, аби і собі прикрасити дахи символами боротьби, перемоги і любові до своєї країни. Юля Коча, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Танцювали під час вільного падіння та виконували фігури вищого пілотажу, розфарбовуючи небо у синьо-жовті кольори. На Дніпропетровщині пройшов вже традиційний фест «Вільне небо». Десятки тисяч мешканців області зібралися на аеродромі у селищі Майському. На людей чекало грандіозне авіашоу від пілотів асів та перформанс від майстрів парашутного спорту, що завітали на шоу з усієї країни. Усе присвятили 30-річчю незалежності України. Свято не завадила навіть погода, адже із самого ранку регіон накрила злива. Про неймовірні емоції – далі в сюжеті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З танцями, піснями та флешмобами. Саме так розпочалося свято вільного неба у Майському. По призливу до аеродрому з самого ранку почали з'їжджатися мешканці з усієї області. Адже щороку цей фестиваль готує щось особливе. Цього разу герої свята – ось ці 16 парашутистів. Вони протягом 4 днів до ідеалу відпрацьовували свій повітряний виступ. Парашутисти зібралися зі всієї України. В даний момент відбувається Скайгопак, потім будуть проводитися соревновання четверки, двойки. Тут зібралися найкращі з кращих парашутистів України. 50 секунд свободного падіння. За ці 50 секунд ми плануємо зробити цифру 30 і серце. Команда дуже різновікова. Наймолодшому парашутисту Денису всього 15. І в хлопця вже понад 300 стрибків. Перед виступом юнак трохи хвилюється, однак впевнений, все вийде. Займаюсь професіонально вже 3 роки. Зараз ми йдемо приготувати формацію з 12 чоловік. Будемо збирати
цифру 30 і серце. Ожидаю, що ми все зберемо, у нас все вийде. Ми до цього тренувалися. І шоу вдалося. Спочатку літак підняв спортсменів на висоту понад 4 кілометри. І через хвилину вільного падіння глядачі побачили перші відкриті парашути. І ще один сюрприз. В небі за майорів величезний синьо-жовтий стяг. Керувати парашутом зі стягом розміром 9 на 12 метрів – справа не з легких. Саме тому це довірили дуже досвідченій людині. Олександр на емоціях, але про цей стрибок розповідає з гумором. Сложно, просто страшно. І не більше. Що страшно було? Та все, в принципі, пригати страшно. Велика парусність здуває парашут, складніше розрахувати свою площадку. Як бачите, я так не розрахував. Вот, поэтому... В итоге довольний? Да. Вижив хорошо. А одразу за парашутистами почали своє шоу «Авіаційні аси». Після кожного виконаного елементу літаки розфарбовували небо у національні кольори. Задоволені таким небесним перформансом залишилися і постійні гості фестивалю, які щороку приїжджають на свято у Майське. Мовляв, кожного разу організатори знаходять, чим здивувати публіку. Це мій улюблений фестиваль. Моя душа наповнюється гордістю, патріотизмом, відчуттям єдності. Дуже рада, що такі заходи нас гуртують. Ми відчуваємо себе частинкою України. І бажаю всім учасникам цього свята вільного, чистого, незалежного неба. Організатори певнять, головна ціль свята – об'єднати українців. Найскладніше, кажуть, було відточити до ідеалу роботу усіх задіяних колективів, а це понад 150 осіб. Все, аби усі виступи виглядали як одне велике шоу. В обладміністрації ж вкотре наголосили, подібні фести – надважливий механізм у процесі формування патріотичного настрою населення. Незалежність – це саме боротьба, це результат боротьби за державу, історію, мову, культуру, за наше майбутнє. Ми всі розуміємо, що останні 7 років ми кожного дня виборюємо нашу незалежність. Цьогорічне вільне небо вже четверте за рахунком. У 2020-му зібратися у Майському не дав ковід. І неозброєним оком помітно, що люди сумували за святом. Фестиваль тривав до пізнього вечора. У програмі були безліч танцювальних флешмобів та святковий концерт. За попередніми оцінками самих організаторів, на подію зібралося близько 40 тисяч відвідувачів. Єгор Махлов, Геннадій В'єтров, новини 11-го телеканалу. Справжнє ракетне шоу «Просто небо». На Дніпровському аеродромі Кам'янка встановили національний рекорд з найбільшої кількості моделей ракет, піднятих у небо. Вони були наповнені синьо-жовтою фарбою і символізували український прапор. Готувались до цього заходу майже 2 місяці. Моделі виготовляли конструктори з 4 областей України. Чи все пройшло за планом та наскільки видовищно це було, дивіться у наступному сюжеті. Готовим направляючі, щоб вони були в одній плоскості, взльот був. Тому що некоторі направляючі криві. Тобто пуск має бути рівний. На аеродромі Кам'янка вже готуються встановлювати рекорд України. До неба запустять найбільшу кількість макетів ракет. Присвячують це дійство Дню Незалежності України. А ще цим шоу хочуть привернути увагу до інженерії та ракетобудівництва. До неба збираються запустити 500 моделей. За розміром вони не більші за 1,5-літрову пляшку. Конструювали ракети майже 2 місяці за спеціальними схемами. Працювали над ними юні моделісти з 4 регіонів України. З Херсонської, Львівської, Сумської та Дніпропетровської областей. Від нашого міста до ініціативи долучились конструктори з молодіжного центру «Лідер». Наші діти виготовили 200 ракет жовто-блакитного кольору. Виготовляли близько 25 дітей, це дорослі діти, які у старших групах займаються, але в них все вдалося. Юні ракетобудівельники присутні і на самому встановленні рекорду. Не гають часу і допомагають піротехнікам. Ми доклали багато зусиль, у нас все будівництво зайняло десь місяць. Запускатимуть ракети за допомогою спеціальних двигунів. Висота підйому не більше 100 метрів. У кожну модель засипали синьо-жовту суміш, яка символізуватиме прапор України. Складність запуску полягатиме в саме одночасному злеті. Складність виявляється в тому, що потрібно все підналаштувати. Це 500 моделей, всі потрібно перевірити, налаштувати, підготувати, проконтролювати, щоб все було правильно, електричні ланцюги всі з'єднані.
Майже годину тривала підготовка, а біля трибун зібралось кілька сотень людей. Під зворотній відлік глядачів і відбувся запуск. Виглядало дійство як блискавичний синьо-жовтий салют. Всі ракети потім повернулись назад на землю, тож дітлахи змогли забрати сувеніри на згадку. Коли воно все піднялося і воно все падало, ми взяли собі ракети. І хоч не всі ракети вдало запустились, рекорд таки вдалося встановити, оскільки в Україні такого досі ніхто не робив. Вперше такий рекорд подається до Національного реєстру рекордів. Раніше таких рекордів схожих не було. Втім, для світового рекорду ще потрібно попрацювати. 2 роки тому у Нідерландах у небо піднялись понад 4 тисячі моделей. Марко Ручка, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу. Міленіали – так називають покоління 30-річних. Вони вимогливі до себе, більшість не чекає допомоги від батьків. Навпаки, прагне підтримати старше покоління. Прискіпливі до роботодавців часто відверто говорять, що їх не влаштовує і сміливо змінюють не лише місце роботи, а й професію. Про тих, хто у Дніпрі продукує майбутнє нашої держави. Про наймолодшого проєктора в Україні, нащадка Тараса Григоровича Шевченка та свободолюбну бренд-євангелістку, яка закохує інших у Дніпро. У нашій рубриці «Незалежні 30». Ми вступаємо у таку класну фазу. Ми вже побачили землю і землю вільних людей. І вже залишилось 10 років, щоб до неї дійти. Влада Миколюк серед тих 30-річних, на яких рівняються. Працювала у великих національних компаніях, сьогодні вона серед топових маркетологів України і гордо називає себе бренд-євангелістом. Бо подібно того, як євангелісти, особливо там в 80-х роках, стукались у двері, щоб нести Богу звістку про Біблію, а маркетингові євангелісти стукаються у серця потенційних покупців, щоб їм нести благу звістку про продукт. Така культура, вона класна, бо вона мотивує бізнес ставати кращим. Каже, брендом України у світі може бути? Можливо, урбаністичне, сучасне українське мистецтво. Тобто те, яке інтегровано в вулиці. А беззаперечний бренд Дніпра – промисловість. Саме це вважає головною фішкою і прагне закохувати у рідне місто, відкриваючи його через промислову потужність. Єдиний у Східній Європі завод з виготовлення віконної фурнітури «Аксор» знаходиться у Дніпрі. В Східній Європі, не просто в Україні, а взагалі в Європі. Єдиний в Україні завод повного циклу з виготовлення зубних імплантів, який зробив Дніпро мекою медичного туризму. З Америки приїжджають сюди лікувати зуби у Дніпро. Суперсучасні, швидкісні потяги у Німеччині, Австрії, у Індії, вся Індія їздять на колесах побудованих інтерпайп, які створені у Дніпрі. Кращі кадри для промисловості Дніпропетровщини готують кращі вищі навчальні заклади області. У 2016 році Микола Трегуб у 27 років став наймолодшим в Україні проректором. Це був виклик в першу чергу для ректора Геннадія Півняка, який довірив, який зміг перебороти внутрішні якісь суперечності. І дійсно, я дуже вдячний за те, що він надав той поштовх. А ще Микола – нащадок Тараса Григоровича Шевченка. Дійсно, нащадок Тараса Григоровича Шевченка по лінії його рідної сестри Катерини. Ми впевнені в тому, що від покоління до покоління ця історія буде збережена і ця історія буде передаватися. За 5 років роботи проректором з'явилося чимало адміністративної роботи. Вона приносить і задоволення, і результат. За цей час відбувалося дуже багато звершень в університеті. Ми в першу чергу перестали бути просто класично гірничим університетом. Ми перейшли в розряд політехнік українських. І цей тренд підхопили більшість університетів далі України. Пан Микола сьогодні ні про що не жалкує. Каже, для цього буде пенсія. Але до зрілості ще далеко. Час працювати наповно. Має багато класних креативних ідей на найближчі 30 і навіть 120-150 років. І зараз ми творимо майбутнє, ми творимо перспективу, ми творимо сьогодення і ми розвиваємо
нашу Україну, щоб вона була краще і краще щодня. Фаїна Мендалюк, Денис Єлисавенко, Олег Ходолінський. Новини 11 каналу. Мистецтво руйнує стіни. Протягом 3 тижнів юні митці Дніпра брали участь у творчому конкурсі. Розмальовували шматки Берлінської стіни, які до нашого міста привезли до річниці Воз'єднання Німеччини і спеціально залишили неоформленими, аби зробили це місцеві художники. Фрагменти Берлінської стіни протягом кількох тижнів стояли у сквері героїв, аби розказати про події, що сталися наприкінці 80-х років минулого століття у Німеччині. Було запропоноване оце місце, і я думаю, що тисячі дніпрян мали змогу вже це переглянути, мали змогу не тільки долучитися, але й проаналізувати, пропустити через себе ті події, які відбувалися понад 30 років в Німеччині. Деякі фрагменти залишились пустими. Було оголошено конкурс на найкращі графіті, присвячені Берлінській стіні. Анастасія стала переможницею. Change your life. Змінить свою життя. На стоячій германській стіні багато художників теж виконували свої роботи, і вони показували, виражали свою свободу, яку вони отримали, і, можливо, що вони можуть спокійно підійти і творити. Ми теж хотіли цим показати, що за цією стіною у вас є свобода, є можливості ярким цвітам, своїм ідеям, фантазіям. Разом з дівчиною брали участь і двоє її однокурсників. Олег спеціально вивчив все, що пов'язане з темою Берлінської стіни. Невозможно разделить один народ, который веками был един, тем более, что в рамках одной страны, которая прошла через очень многое, они все равно будут тянуться друг к другу, какую бы идеологию им не пытались втулить. Тема Берлінської стіни перегукується з темою Донбасу в Україні. Вони побудували цю стіну, вони відібрали наші землі, і вони відокремили тих людей від нас, хоча ми повинні бути разом. От, і я маю надію, що у майбутньому це все зруйнується, і ми, наша країна, обрете те саме щастя, щастя незалежності, яке було і до цього, ми будемо разом усі. Конкурс ініціювали Генеральне консульство Німеччини у Донецьку з офісом у Дніпрі. Воно і вирішуватиме подальшу долю фрагментів Берлінської стіни, що розмальовували дніпровці. У нас були частини дуже сірої стіни, які пов'язані із сумними подіями. А креативні студенти створили щось чудове. Навіть коли проходиш повз, ці роботи пробуджують певну цікавість і симпатію. Я з великою повагою відношусь до учасників конкурсу. Фрагменти Берлінської стіни перебуватимуть в сквері героїв ще протягом місяця. Потім мандруватимуть іншими містами України. Олена Петриченкова, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу. Не зовсім святкова, однак незвичайна історія зі щасливим фіналом цими вихідними сталася у селі Кулішеве. Там надзвичайники із покинутого колодязя дістали теля. За попередніми даними, тварина впала у яму глибиною 2,5 метри під час щоденного випасу. Її діставали за допомогою мотузки та пожежного рукава. На щастя, теля не травмувалася. Після порятунку його передали господарям. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Якщо у вас є цікава або резонансна інформація, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Будьте здорові та до зустрічі вже у наступних випусках новин.